Рештки худоби посеред поля. Стихійний скотомогильник виявили під Кривим Рогом, зовсім поруч водосховище. Екологи кажуть, якщо нічого не вдіяти, спалахне епідемія. На місце виїхав наш Всеволод Прокоф'єв. Чи знають про проблему чиновники, дивіться у його сюжеті. Будівельне сміття, серед нього коров'ячі черепи. На це звалище ще влітку натрапили мисливці. Андрій розповідає, поруч угіддя із дикими звірями. Очень много бродячих собак, лисиц, которые приходят сюда именно покушать падаль. Они понесут это все дальше в поля, могут заразить уязвимые виды, зайцы, фазаны, куропатки. Все это очень чувствительно к заразе. Вот. Ну и может начаться просто падеж. Скотомогильник утворився біля покинутої траси навколо сільгосполя, а за кілометр – річка Саксагань та Кресівське водосховище. Екологи кажуть, мікроби можуть заразити воду. Эта проблема может уйти в почву, эта проблема может уйти в грунтовые воды и может проявиться не здесь, а где-то километров через 10, 20, 15, даже через 50 километров ниже по течению грунтовых вод. То они попали в нужные условия для них, они начали массово размножаться. Так может быть вспышка холеры. Разом с деталями на скотомогильник приехали и коммунальники из соседнего села. Кажуть, про звалище до сьогодні не знали. Кістки позбирали та скинули у яму. Усе засипали вапном, аби знезаразити. Та це лише на перший час, переконують посадовці. Необхідно підключати Кривирізьку районну державну адміністрацію, комісію по надзвичайних ситуаціях районної державної адміністрації. Це фінансування, це все кошти, це все транспорт. Але я так думаю, що ми спільними зусиллями вирішимо цю проблему. Коли розчистять звалище, не уточнили, але пообіцяли звернутися до правоохоронців, аби відшукати тих, хто скидає сюди рештки худоби. Олена Кузьменко, Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі.